кількість тестувань протягом цих 2 днів вона була або наближалася до нуля, або була дуже-дуже низькою. Саме зважаючи на цей фактор, якщо ми порахуємо 7 останніх днів, які ми сьогодні фактично відраховуємо так назад, то ми мали врахувати показники і суботи, і врахувати показники неділі. Таким чином, саме цих 11,3 особи на 100 тисяч населення є наслідок такого ділення арифметичного. І цей показник не зовсім відповідає реальному стану речей на сьогодні, але вимога є вимогою. Тому ми сьогодні проводили засідання комісії СТЕП ТНС Хмельницької області. І відповідно рішення про послаблення заходів карантинних ми приймали безпосередньо з 25 числа, з понеділка, але враховуючи безпосередньо умову, що зазначене тестування воно має збільшитися